продовжуємо. Наступне питання від Вікторії. Честь, Вікторія. Так, кілька питань. Пісня про кралю з Дніпропетровська не вразила. Сьогодні переглядала стару програму «Поза очі», у якій ви з хлопцями такі друзі, як у Гірочки в банці. Боляче сьогодні це чути. Прикро, що такий сильний чоловік піддався впливу жінки і грошам. Ганьба. Ого-го. Така питання. По-перше, дуже серйозний закид. І, ну, що значить впливу грошей? І що значить впливу жінки? Ну, туди, що так, я думаю, що якщо я сильний чоловік, я сам відповідаю за свої вчинки. І тому це я вирішую, а не жінка, про яку згадують. І ще раз повторюю, моєю мотивацією не є гроші. І це всі знають, і мої опоненти, бувші колеги, знають, що я ніколи не цікавився грошима. Мене цікавить стиль і, власне, результат праці. І за це, звичайно, тут я дуже принциповий. Питання Олександра. Пане Олександре, наскільки в нових учасниках гурту ви відчуваєте однодумців і чому саме? Ну, на даний момент відчуваю однодумців більше, ніж в старих учасниках, це однозначно. Тому що це рокові музиканти і основою, знаєте, народну музику приєднати завжди можна. Важливо, що лежить в основі того музичного стилю. І, як на мене, то ну, не буду нічого казати про бувших колег. Вони намагалися це зробити так, як їм подобається, в свій спосіб. Але для мене рок-н-рол як стиль життя, стиль мислення. Так само, як хлопці сказали, це про козаків, так само і про музикантів рок-н-ролу. Я дуже важливий. Для мене це є найважливіше. І тому я знайшов однодумців, які є на сьогодні. Більше їх думки співпадають з моїми, ніж, на жаль, бувши колег. Далі питання від Віктора. Добрий день, як давно Олександр знайомий з новими учасниками колективу і чи можна про них дізнатися більше інформації? Ну, з Дмитром я знайомий від трохи менше року. Квітень минулого року нас познайомив Юра Здоренко. Дмитро грає в київській команді «Мешканці Сонця». А з Дзік і Місула знайомий досить давно. Дзік зводив альбом «Гайдамаки УУ». Ось цей. Він є самим продюсером цього альбому. І також є дуже відомим польським самопродюсером. У нього золотих платинових дисків дуже багато. І ми з ним знайомі щось 2-2.5-3 роки. Коли починали, тільки ми почали працювати над тим альбомом? 4 роки вже знайомі. А якщо ще з нами З ним дуже довго знайомі, і наші думки з ним збігалися. Ну, ми один одного дуже знали і дуже були схожі у нас погляди на музику. А що допомагати, наприклад, українським піп-операм, якщо хочеш лише? І Таран. Ну, хлопці хай про себе розкажуть самі, ті, хто можеш показати собі. Ні, ну це я можу собі передати. Ну, так як Саша повідав, що ми почали. Ну, як Саша сказав. Що знаємося вже по 5 років. Що знаємося 5 років. І фактично зробили то не один альбом, «Гайдамак» і «ВВО». Зробили не тільки цей альбом. По чим 3 пісні, які в міжчасі «Гайдамаком» вдалося зробити теж собі разом. Три пісні, які «Гайдамаки» разом робили з старим складом, то ми робили теж разом. То були три ковери, в яких я конструював рифи гітарове. Займався там конструкцією рифів гітарних. В єдному номері суду грав бас, був хеві-металовий номер. В тому дуже важкому хеві-металовому номері суду грав бас. Суду заграв бас, потім зробили ще пісню про Андрія, теж разом. Робили ще пісню про Андрія, теж разом. Так,
dokładnie, to jest też nasza produkcja, a potem próbowaliśmy zrobić taką z Kaderem, czyli współpracę polsko-ukraińsko-niemieckiej. No, namagali się zawiązać taką współpracę z Kaderem, pro którą ja już zgadłem tym niemieckim producerom, jaki robił na show i chcieli zawiązać taką pracę polsko-ukraińsko-niemiecką. I zaczęliśmy pracę nad tym albumem, to miał być album składający się z 12 coverów. I zaczęli pracę nad albumem, jaki miał być albumem covery, pro jaki na mapie już dawno mówiły. W związku z tym byłem tutaj już w Kijowie. W związku z tym, dzięki, że pojeżdżałem do Kijowa, jeszcze do Starego Składu. Siedzieliśmy tam 4 czy 5 dni, robiliśmy próby. Siedzieli 4-5 dni na repetycyjnej bazie i robili repetycje. Także jakby dla mnie to... Ale no, Sasza po prostu... Chłopcy mają sobie rozwiązać jakoś między sobą, a my z Sulem jesteśmy tak naprawdę... Guns for hire. No i zostaliśmy najęci, żeby tutaj postrzelać trochę. Ale no, możemy się usunąć. Tak. Jak nas zastrzelą. Dobrze, to żarty, ale... Nie, żarty. Album, o którym mówiliśmy, nie doszedł do skutku. Z jakich przyczyn? No te materiały, jakie my pracowały, takie nie wybuchły, nie wiadomo z jakich przyczyn. No, ale mam nadzieję, że w tej chwili coś się uda zrobić. No, z przyczyn takich, że jak ja już kazał starym chłopom, nie wychodziło, że pracowało, to nasze różne były muzyczne problemy. Reżyserii. Na pewno u nas inaczej piosenki powstają, bo u nas piosenki powstają jakby na próbie, na próbach. Czyli siadamy, jamujemy, muzykujemy. No, inaczej my robimy muzyczny materiał, to myślę, że u nas muzyczny materiał zaczyna się od repetycji. My jamujemy i після того... Wczoraj na próbie niechcący zrobiliśmy ramę. Tak samo... I niechcący graliśmy do 5 rano. Tak jest. Wczoraj na repetycji zrobili jeszcze dwie piosenki do 5 ranku. Tak to zajęło czas. Ale się udało. Далі. Далі питання від Тараса. Тема пісні «Дівчина з Дніпра» дуже перекликається з піснею «Дівчина з Коломиї» Гадюкіних. Тільки ваша пісня значно гірше зроблена. Без духових і акордеону звучати звучить дуже мляво і невиразно. Чи буде розширятися склад? Ну, у нас, звичайно, є. Ми будемо розширяти склад, є вже акордеоніст, який поки що, знаєте, він трошки злякався цієї ситуації і не хоче виходити на люди разом з нами, а трошки, ну, не скажу, що зазнав тиску, але від акордеоніста старого складу. Ну, я його розумію, він малий хлопець, молодий і теж не хочу тиснути на нього, щоб не створювати зайвої напруги. Але, звичайно, склад буде розширеніший, будуть всі ті інструменти, які були в гайдамаках виразними народні інструменти, тому що є музиканти, які вміють грати не гірше за музикантів старого складу. А що стосується пісні, я би не сказав, що вона гірша або краща, ніж «Дівчина з Коломиї». Це питання смаку. Мені вона подобається і, ну, це, я думаю, головне, щоб вона подобалася нам. Але шамуємо. Як? Вже шамуємо. Ну, але поважаємо такий коментар. Коломиї теж добенджемо. Коломиї теж добенджемо. Ну. Когда планируется выпуск нового альбома, отвечали уже, сейчас альбом в разработке, да? Запись. Надо. Добрый день. А новая песня о девушке из Днепропетровска случайно не в поддержку Юлии Тимошенко написана? Спасибо. Я вам скажу так, что она написана не в поддержку, но я думал про Юлию Тимошенко, когда писал эту песню. Это щиро, потому что я не ездил в туры с Украиной в сердце. І не цікавить мене політична діяльність Юлії Тимошенко та її бізнеси, але в цій ситуації, коли її закривали, то це було очевидно, що це процес сфабрикований і вона є жертвою, скажімо так, режиму. І тому я відчуваю якусь симпатію до неї в цій ситуації і її образ був для мене. Це правда.
Але вона ладна. От, ну є, да, вона є красивою жінкою і ніякі неприємності, які з нею зараз відбуваються, її не псують. Красива жінка в будь-якій ситуації є красивою жінкою. Наталья, здравствуйте. Прочитала на вашем официальном сайте о том, что среди ваших новых музыкантов есть два поляка. Вопрос, на каком языке внутри коллектива вы сейчас общаетесь? Нет ли недопонимания? Но я, судя по всему, вижу, что вы общаетесь спокойно. Дима, а вы нормально на польском говорите? Я поки що не розумію на 100%, але з кожним днем по кілька відсотків додається. Ми дуже добре розуміємо один одного. Так що, в принципі, плануємо, в зв'язку з тим, що всі мусимося навчити одного язика, щоб перебачатися єдиної мови. Від вашого вимислення. Так, власне трохи його зараз конструюємо, і то буде язик зложений з українського, польського, німецького, трохи французького. Трохи французького, бо він не французький. Так, але базом буде хінський. Який сужик, який сумасшедший. Новий язик, поки що нема назви. Буде зрозуміло, що ви ті видвідзьмі зараз, а потім пусиш і не буде, окей, як сумінцям. Зрозуміло. Але зрозуміло. Розмовляємо, нормально розмовляємо. Розумієш, ні? Останнє поки що я навіть. Значить, то є так. Я з Дімом гадам по-французьку, з Сашом по-ангельську. З ним в ogóle не ма сенсу гадати, бо то є басіста. В ogóle не ма сенсу. В зв'язку з тим, я з ним по-ангельську, з ним по-французьку, а вони між собою по-українську. Ви з Сашком добре польською розмовляєте. Так. Бо я трохи не помітили. Бо я трохи знам польську. Бо ще дійсно. Я добре, але трохи знам. Трохи розумію. Трохи краще, ніж я. Ти ніц не розумієш. Ні, не розумієш. Так то пан зрозумів цю мову. Так направді з Сашом плануємо за хвилю в прийшим тигодні їх звольнити. Але то є щотижні. Так, кілька питань від Лени. Доброго дня, скажи, що надихає вас у творчості? Доброго дня. В творчості надихає життя і будь-які ситуації. Життя, я до тих, мабуть, відношуся артистів, які грають будь-які ролі. Ну, не будь-які, але мене не лякають погані ролі. Це також було однією з причин конфлікту, що, як хлопці сказали, я про якісь смітники на вулицях пишу. Я пишу про все, про кохання і часом також про смітники на вулицях. Тобто я не актор, який боїться грати погані ролі. Мені важливо, щоб ці ролі якось за результат, результат зображення був позитивним для людей. Так, наступне питання. Чому вас досить рідко показують по телебаченню? Ну, я думаю, що зараз нас показують по телебаченню досить часто. Нарешті. Як нас, так і музикантів колишнього складу. Ідемо зараз на силіконі себе став, і ми будемо показувати віці. Так, і останнє питання від Єни. Де вам подобається виступати, в Україні чи за кордоном? Мені особисто в Україні. Так. А хлопці, в Україні. Полякам тим Ганс Прохає теж в Україні. Всім подобається в Україні. Певні. Ну, бачите. Він все пісує. Так? Не стягай. Не списує. Слухайте, він стягає Дані. Задармо. Задармо. І він на Дані п'ятка, а він достане шурка. На половину, будь ласка, того, що сказали, але все воно пишемо. Мене по-доброму пошутили. Іванка, наступне питання. Підтримую вашу творчість та небайдужу соціальну позицію щодо освіченості юних українців. Те, що ви робите у музиці, зачіпає, заживе. А запитати хочу, чи швидше помрієте, чи можете ви прийти, наприклад, у бібліотеку для зустрічі з читачами. І поки що не читачами, а старшокласниками, щоб на зрозумілій їм мові показати важливість інтелекту в сучасному глобалізованому світі. І залишила свій емейл. Стукає чи відчинити? Я вже відписав, я з задоволенням прийду, це вважаю саме вміст інтелекту і виховання нового покоління, це дуже важливо. Питання від Каті. Доброго дня, дякую вам за те, що ви є та за вашу творчість. Де найближчим часом вас можна буде побачити з концертами? Ну,
ще раз наголошую на тому, що ми хочемо зробити нову програму, а не ну, старі пісні виконувати на біс. Тобто не їхати тільки на старих піснях, щоб не казали, не було такої критики, що ось... Кавер-бенд. Да, кавер, що не сказали, що кавер-бенд. Я розумію, що є старі улюблені пісні, які треба виконувати, і ми їх будемо виконувати, але передусім треба зробити новий матеріал і показати, що власне було метою. Іван, доброго дня. Олександра, дуже вас поважаю. Скажіть, а як вам взагалі вдалося вийти на європейську сцену? Чия була ініціатива записати альбом з ВУВУ? Угу. На перше питання, чи перша частина питання, що до Європи я почав їздити ще приватні поїздки в 90-х роках, коли... Почонками з пересадками в Варшаві, в Франкфурті на Одері, спав на вокзалах і грав на вулиці, займався власне тим, що ну, на свій ризик і повністю незалежно ні від кого відкривав для себе Європу. Потім, ще тоді граючи в гурті «Актус», поступово почав туди з собою возити інших музикантів «Актусу». І поступово почав, потім так як «Актус» все-таки гурт, на той час треба було грати концерти, в Україні концертів не було, то почав шукати концерти ще тоді для гурту «Актус». І з цього почав займатися концертами за кордоном. І гурт «Гайдамаки», вже, тобто той кінець «Актусу» і початок «Гайдамаків», коли був, створювався саме стиль «Гайдамаків», то вже трошки «Гайдамаки» були орієнтовані на ну, я не сказав, на закордонну сцену, але ми не думаючи, якби, я пропонуючи «Актус», я вже знав, що хочуть, як треба розвивати стиль, щоб воно було успішне. І до того, співаючи тільки українською, я ніколи не співав там, якимись іншими мовами. Тоді, хоча нормально говорив англійською, але для мене це одразу було, одразу я зрозумів, що, наприклад, будь-який хороший поет англомовний, тому що я дуже цікавився текстами, напише це від душі краще, ніж я напишу англійською. І писати треба тією мовою, якою мислиш, і тією, якою в поводі спілкуєшся. Я можу, звичайно, спробувати писати англійською, але я не думаю, що це буде щось унікальне. Я думаю, що це ну, хіба що щось смішне для справжнього американця або англійця, який для нього це буде виглядати дивно і тому цікаво. Але насправді, мені здається, там є кому писати і англійською, є кому писати російською і співати, і є кому писати і співати польською. І якось вдалося досягти успіху, співаючи українською. А, я якось відійшов бік від питання. Питання було про закордонну сцену. От, знову ж таки, в першій відповіді, коли таку розгорнуту і серйозну відповідь давав, там аналіз всієї там, попередньої праці, то казав, як було потім вже «Гайдамаків» важко виводити на ту сцену, і рік за роком, як ми все-таки на неї вийшли. Як знайшовся лейбл «Істблок», який видав, бажав видати наші альбоми, як я таки здійснив ті всі, після перемов, ті всі релізи лейблу «Істблок», який видав два наших альбоми. І потім співпраця з концертними агенціями закордонними, це вже все було, ми піднімалися по щебелі вище і вище, і там, заграли на головних сценах усіх фестивалів відомих європейських великих. Ось, це що стосується виступів на закордонній сцені і як це все було зроблене. А що стосується ось цього альбому «ВУВУ і Гайдамаки», то ідея цього альбому, власне, належала Міру Ковальчуці, його покійному менеджеру гурту «ВУВУ», який для самого гурту, це гурт «ВУВУ» — це дуже знаний в Польщі гурт. Це такий, як, я думаю, це гурт ДДТ для Росії. Так, настільки ж старий і відомий гурт. Його менеджером на той час був Міра Кольчука, який також як менеджер і продюсер того колективу багато впливав, і який розробив ось таку серію дисків-книжок від видавництва «Агора»,
в цій серії вже до запису спільного альбому «Вовуга» і «Дамаки» були видані спільні альбоми «Вову» з іншими цікавими музикантами, з джазовими, з Маленчуком, таким польським відомим співаком. І, власне, Мірик, побачивши нас на фестивалі при кордонному, то є такий фестиваль «Відкритий кордон», він тоді подумав, що непогано видати такий альбом з українськими музикантами. І потім там польські менеджери допомагали йому в менеджменті, а ми, музиканти з гуртом «Вову», з музикантами гурту разом здійснили цю працю. У нас время уже подходит к концу. В принципе, как бы часть вопросов, которые не были отвечены, то есть я попрошу вас потом в электронной письменной. Единственное, вот это будет для вас сюрпризами, наверное, вы как бы меня чуть-чуть, ну не скажу, возненавидите, да? То есть у нас есть еще один видеозвонок. То есть мы понимаем вот всю эту ситуацию, то есть мы ни в коей мере не хотим принимать чью-либо сторону. Мы любим гайдамаков и в том виде, в котором они были, то есть мы слушали эту музыку. Нам очень интересно, какие гайдамаки станут. Поэтому, собственно, у нас на скайпе гурт гайдамаки, не знаю, как теперь правильно сказать, в общем, коллеги. Да, сейчас мы повернем, то есть ребята вышли на связь к нам буквально вот за несколько часов до конференции и хотели задать вопрос. Ребята, скажите что-нибудь, чтобы мы понимали, что вас слышно. Ого, да, очень даже громко сказали. Собственно, у вас есть возможность задать вопрос. Единственная моя просьба, как, собственно, представитель «Комсомольской правды», давайте будьте толерантны и, ну, в общем, аккуратно. Ваш вопрос. Наш? Нет. В принципе, если у вас что есть спросить, то, наверное, как бы, но инициатором этого вопроса были именно ребята из Гайдамак, поэтому спрашивайте. То есть, если есть что спросить, самое время. Доброго дня, доброго здоровья. Вас видно уже добре? Да. Видно вас? Так. Дякуємо. Спасибо за это обращение.